іспанець, який каже, що в Німеччині нема корисних продуктів. Та? Знаєте, я вам розкажу зараз історію про мого чемпіона. Скажемо, що він переборов свій страх, те, що нема що їсти в одній з країн. Тобто багато людей приходять з упередженим ставленням. Упереджене ставлення стосовно того, які продукти, в якому варіанті, в принципі, важко дістати в якійсь певній країні. Він думав, що в Німеччині немає корисних продуктів. Він з Іспанії сам. І він казав, що немає корисних продуктів там, де він проживає. В тому місті, хоча це місто величезне в Німеччині, бо всі тут їдять щось смажене і тому подібне. Тобто він пішов на таку масовість, яка, в принципі, показала йому реальне життя, реальну картину, що немає виходу, ти або будеш жирний, хворий, або ніяким. Просто краще тоді закінчуй з тим всім, що ти пробуєш. Ця людина довго вовтузилась, довго крутилася в мене в мережах соціальних, довго пробувала дійти до чогось нового, до чогось великого. Писав мені декілька разів цей іспанець. Він прийшов по знайомствах, тобто йому сказали були, знаєте, люди, які приходять по знайомствах, вони мають таку схильність. От вони якби вовтузяться, придивляються, щось там прощупують, дивляться, а потім беруть і заходять. От. І він був один з таких людей. Саме тому мені не було дуже цікаво його переконувати. Я йому казав, подивися, от ти бачиш, як трансформався Хорхе, ти бачиш, яка в нього позиція, ти бачиш, як він собі допоміг. Якщо ти хочеш так само, ти маєш повірити, що ти це зможеш зробити. У нього завжди були оправдання. І от за останнє оправдання, яке він прийшов, каже, в Німеччині нема продуктів. А в мене, боже, українок стільки було, та, з Німеччини, в плані клієнток, по харчуванню. Ось. І вони трансформувалися, продуктів достатньо, більше, ніж достатньо, набагато якісніші продукти, чи можна собі представити. Не було ніяких проблем. А він пробував знайти і там проблеми. Але не знайшов. Я здав йому за декілька таких критичних запитань, і він, відповівши на ці запитання, зрозумів, що вихід один, треба діяти. І він почав діяти. Почав наповнювати своє життя чимось великим. А саме раціонально. І це дуже класно, тому що багато людей не усвідомлюють, наскільки важливо довіряти собі, наскільки важливо доповнювати своє життя чимось таким, знаєте, прорахованим, чітким, структурним. І ось він прийшов до того стану, коли життя його почало приносити максимальне задоволення, і продукти, які він споживав, які він їв кожного дня, саме в Німеччині, не приводили до жодних катастроф. Тобто, навпаки, він ці продукти знаходив, ринок, де він закуплявся, супермаркет, де він закуплявся, всі продукти були, просто раніше вони були далеко від нього, його не було там, де були ці продукти, він так думав. Просто його фокус був на щось інше, його фокус був на те, що сконцентровані мільйони людей. І саме тому він мав такі результати, як мільйони людей, тому що не просто так уже рівня 96% людей на нашій планеті Земля. Тому дій свідомо, розраховуй на себе, люби себе, не будь як люди, які вагаються. Якщо ти відчуваєш вагання, недовіру, значить щось тебе гальмує, тормозить. Подивись під іншим кутом. Перемкни, я завжди про це кажу. Не будеш цього робити, програєш. Не програвай, ти зможеш, дій.